Увімкніть телевізор. Ви розслаблені. Заплющуєте очі. Поринаєте у сон. Зараз ви будете в шокі. Я клянусь. Це все реально. Все добавляють лепестки роз. Ребята, я проник. Все тело крепкое. А если вдруг что-то пойдет не так? Осторожно. Не надо, пожалуйста. Мама! Хватит! Я в шоке. Добро пожаловать в гипноз. Зірки під гіпнозом. Прем'єра з 20 жовтня.